Привіт, мене звати Іван Чепрінський. Сьогодні я торкнувся трошки теми все-таки моєї роботи в уряді і не мого безпосереднього, скажімо, напрямку, але який безпосередньо торкається містобудівної політики, це політика децентралізації. Власне кажучи, я бачу, що багато списів ламають до сих пір в різних областях різні голови. Одні хочуть об'єднуватися, інші не хочуть об'єднуватися і так далі. Але, власне кажучи, сьогодні спрямую більше спрямуюся в тему розвитку інтегрованого і планувального розвитку, а не про економіку і політику. От не менше загальному, якщо ви подивитесь на карті, в принципі, цікавий абсолютно є проект децентралізація дає можливості, називається сайт decentralization.gov.ua. На ньому ви можете подивитися класні абсолютно статейки, інфографіку про досягнення, завантажити результати моніторингу за 2018-2019 рік, подивитися, як виглядають ті покращення. Особливо це рекомендую тим, хто думає, чи вступати в ОТГ, чи не вступати, з ким об'єднуватися і так далі. Власне, але там є класна карта, ви можете на неї подивитися, об'єднання громад, карта ОТГ. І там по руках ви можете подивитися, як виглядало карта, скажімо, звітих власне ОТГшок в 2015 році, і як ця штука виглядає вже на сьогоднішній день, в 2019 році. Так, як на мене, дуже, дуже класний показник. Тобто зріст щороку приростає приблизно 200 ОТГ. Да, дооб'єднується вже більше 1000 ОТГ існуючі. І що найголовніше, в середньому зріст бюджетів місцевих зріс на 12%. Що означає, я був дуже здивований, коли побачив дуже багато людей на конференціях, власне, голів ОТГ, які і кадастри роблять, і укладають угоди з міжнародними донорами, і кредити на каналізування беруть. І очисні зробили, і ремонти шкіл роблять. Звичайно, що держава долучається, і зокрема міністерство долучається до цього процесу своїм фінансуванням. Тобто держава фінансувала мережу амбулаторій, типу почато ще минулим урядом. Цей уряд це продовжує, це абсолютно прекрасно. Області як справляються, але насправді справляються гірше, ніж би справлялися самі ОТГ, тому що ОТГ швидше проведуть всі ці тендерні процедури і так далі. Ви мене спитаєте, для чого це? Ну, насправді, тому що область також є дуже велика корупційна історія. І якщо ви подивитеся, про випадок писали у Львові, на Львівщині, з 300 мільйонів, близько 200 мільйонів були скеровані в одну точку по бюджету, розумієте, це власне означає, що одні політики вміють краще переконувати адміністрацію обласну там потреби фінансування, ніж інші. Якщо це буде власне вже місцеві бюджети, то ОТГ будуть зайняті власне самі, будуть зайняті пошуком інвестора, вони самі будуть зайняті думкою про те, як між собою домовлятися. Вони самі будуть, сільські голови будуть в виконкомах власне цих об'єднаних громад. І як на мене, це дасть хороший власне планувальний ефект. ОТГ можуть створювати і обласні центри з, скажімо, навколишніми своїми населеними пунктами. Хочу нагадати, звернутися до Львова. У Львові генплан міста передбачав у 2010 році проект «Великий Львів». Тобто фактично генпланісти вже думали категоріями єдиного, скажімо, організму навколишніх населених пунктів з Львовом. Але це не було мова про збільшення меж міста. І, власне кажучи, зараз на посаді заступника міського голови з містобудування є Любомир Зубач, який сам юрист, був депутатом Верховної Ради, і вносив закон в Раду про агломерації міські. Цей закон не проголосований, але та ідея його не полишає. І зараз ми бачимо багато скандалів про те, як сокільники не хочуть вступати в військову ОТГ, а хочуть мати свою ОТГ і так далі. І я прекрасно їх розумію, насправді це не є догма, що місто повинно бути центром ОТГ. Звичайно, районний центр це однозначно, а власне обласного значення місто не обов'язково має бути об'єднувати села навколо. Найсмішніше в цій ситуації виглядає, власне, я подивився його інтерв'ю на місцевому каналі, і, чесно кажучи, якщо послухати, то
крім намірів, те, що це ж де-факто теж львів'яни, вони їздять до нас на роботу, їздять вчитися, їздять споживати різні сервіси, і ми просто про них думаємо, ми просто хочемо, щоб їм було добре, тому ми пропонуємо об'єднатися. Крім цього аргументу, я інших аргументів не почув. Насправді у Львова не було якогось особливого наміру когось приєднувати. Натомість прозвучала дуже цікава фраза, що якщо ми, ні, ну якщо вони хочуть до нас їздити і хочуть до нас підключатися до води, до каналізації, як сокільники там будують багатоповерхівки, а хочуть підключитися до водоканалу, ну то ми будемо переглядати тоді ціни і там тарифи і тощо дещо. У мене питання, якщо ви такі любвеобільні, то для чого тоді говорити мовою шантажу? Тобто ми вас дуже любимо, але якщо ви зі нами не об'єднаєтесь, то ми вам задеремо ціни на наші сервіси. Фактично, ми всі розуміємо, що більшість, наприклад, там дітей вони навчаються в місті Львові. Більшість людей сюди приїжджають лікуватися. Там я вже не кажу про роботу. А за це ж місту Львову ніхто не платить. Тому які, скажімо, переваги і плюси приєднання чи від'єднання від Львова, хочеш, щоб ви, напевно, мені в коментарях описали, яка ваша думка з цього приводу? Ну, власне, продовжуючи тему інтерв'ю шановного пана Зубача, хочу сказати, що він апелює до того, що 160 тисяч людей заїжджає і виїжджає в місто щоранку. Ну, коли я працював, ця сума, мені здається, була 120 тисяч, які зараз ще 40, так якби я не дуже можу зрозуміти, але it's up to you, мені не принципово, хоч 250. Мова йде про те, що я знаю, що німецькі міста і австрійські міста колись так само думали категоріями затягування з тих прилеглих сіл електричок і автобусів безпосередньо в місто, і пізніше вони зрозуміли, що їхні транспортні хаби просто тріщать щоранку, і вони зрозуміли, що треба це трошки стримувати. І тому, власне кажучи, я не за те, щоб транспорт львівський був обслуговувати навколишнє село. Це приведе до певних, скажімо, проблем. Більше того, я за те, щоб стримувати цей потік, і міський транспорт має зустрічати приїжджих, скажімо, на околицях міста і не давати автомобілям рухатися, скажімо, по магістральних вулицях, тобто, скажімо, дозувати це. І таким чином громадський транспорт буде більше заробляти, і ми будемо мати менше трафіку на вулицях Львова. Друга тема, я вважаю, що власне навпаки, треба школи і садки будувати в тих населених пунктах навколишніх, щоб вони не возили дітей в міські школи. Треба якість тих шкіл також підвищувати, тому що в нас звикла така манера зараз, що всі возять дітей на машині в школу, тому що я їду на роботу, заодно і дитину в школу завезу. Тобто, ну, я вважаю, що це теж неправильно. Діти середнього віку повинні вже ходити пішки в школу, вона має бути в доступності, в пішохідній доступності, в безпечній доступності, скажімо. Що стосується сервісів, то так, місто має певні сервіси, які воно може продавати. Адміністративні сервіси держава придумала власне інструмент ЦНАПів. То я думаю, що для тих ОТГ новостворених не буде зашкальним бюджетом побудувати собі ЦНАП в своєму селі, для того, щоб люди не їхали до Львова, або за львівські гроші купувати, скажімо, будувати собі ЦНАП. Що стосується реакції, то найбільше, найсмішніша реакція для мене це є реакція Винник, коли міський голова Винник Курт, який ще півроку тому яро хотів стати мером міста Львова і розказував про абсолютно, як на мене, футуристичний проект «Великий Львів», раптово відмовився від своїх поглядів, почав розказувати, що місто Винники, Магдебурзьке право, там старе поселення, ми є місто, а не якийсь там придаток Львова. Там, безперечно, ми не в претензіях абсолютно як львів'яни на Винники. Винники спокійно можуть існувати самі. Просто питання, власне, як на мене, населених пунктів між собою і стратегічного планування, власне, полягає в тому, що не обов'язково там об'єднувати землі. Достатньо укладати якісь договори просто. Тобто, якщо в Винниках є щось особливе, що потрібно львів'янам, то у Львові є щось особливе, що потрібно винничанам, то відповідно не можуть укласти договір і зробити якийсь спільний проект, його спільно профінансувати. Це не треба, як на мене, ці от весілля, скажімо, вони нікому не потрібні.
От, і тому, вертаючись до бажання, скажімо, Львова затягнути ті навколишні села, мені здається, що тут швидше про землю, тут швидше про приймання рішень, про вплив на місце, де можна звалювати сміття, як в Малахів, Грибовичі. Тобто це швидше політично вигідно Львову, дійсно тримати контроль над і у Львові, в центрі ратуші приймати рішення щодо тої чи іншої земельної ділянки. В випадку, коли ОТГ будуть самостійними такими воєводствами, боярськими, скажімо, зібраннями, то буде треба буде домовлятися інакшим шляхом, шляхом прозорих, нормальних демократичних переговорів. Тому я насправді не фанат ідеї об'єднання ОТГ. Ну і найголовніше, насправді, Львову, мені здається, ви розумієте, що контингент, як би там не було, львів'ян і контингент навколишніх сіл в ментальності справді є різний, з різними цінностями, характеристиками ментальними і так далі. І ну, ми вже то проходили цей час, коли 75% міської ради була партія «Свобода», а тепер там 5 депутатів тої фракції залишилось. І якщо львів'яни хочуть ще раз, щоб вибирали партію «Свобода», то, будь ласка, робіть ОТГ львівське, приєднуйте села і будете мати те саме. Ну, може, не в таких пропорціях, зрештою, але будете мати щось дуже подібне. Тому треба добре-добре подумати. Думай, де? Власне кажучи, що стосується моєї роботи, то ми зараз погоджуємо центральних органів виконавчої влади проєкт постанови Кабміну про методологію розробки інтегрованої концепції розвитку населених пунктів і ОТГ. В цьому напрямку працювало дуже багато наших донорів. GIZ німці більше фокусувалися на інтегрованих концепціях великих населених пунктів. Проєкт ЮЛІД концентрувався більше власне на ОТГ. І наші колеги, і видатні, скажімо, урбаністи школи Connections розробили кілька десятків вже таких концепцій. Що дають такі концепції? В першу чергу вони дають можливість правильно спланувати майбутню стратегію, скажімо, просторового розвитку ОТГ, оскільки на тих мешканців впаде відповідальність за дуже великі площі і земельні ділянки поза межами їхніх населених пунктів, і для того, щоб вони просто не понарізали, скажімо, їх і бездумно не попродавали їх з аукціону, вони би мали власне подумати і зібратися, і обговорити, яка ж стратегія того чи іншого ОТГ. В, наприклад, в Карпатах я побачив класні, скажімо, села, які одне має водоспад, інше має якийсь музей, третє має відомий монастир чи дерев'яну церкву, скажімо. Тобто, якщо вони зберуться в єдине ОТГ, вони вже можуть говорити про якийсь розвиток туризму. Коли вони є окремими селами, домовитись між собою набагато і важче, в силу того, що просто не до того. І, власне кажучи, про цю методологію, коли воно дійде до вже погодження Кабміном, то я сподіваюся, що дійде, власне, я розкажу більш детально. Підсумовуючи, я можу сказати, що реформа децентралізації, власне, дуже класна тим, що ціллю цієї реформи є залишити людей на місцях, створити їм інтерес і бізнес-інтерес до того, щоб проживати не в місті, а і не їхати, не мігрувати в місто, а жити, скажімо, в класних, нормальних умовах, на природі, в кращих, скажімо, ну, в родинному колі і не переживати про те, що нема що їсти, нема що робити і розуміти, що ми в депресивному якомусь, скажімо, районі. Я думаю, що це дасть дуже хороший розквіт і активності ділової, і наші мешканці ОТГ, там буде населення збільшуватися, і бюджети будуть збільшуватися, і взагалі буде якась, скажімо, активність. Тому хочу почути вашу думку. Обов'язково напишіть, можливо, у вас є хороші приклади якихось розвитку якихось ОТГ, а може і погані приклади. Мені це дуже-дуже важливо. Наразі дякую, побачимося.